Найприємніші для нас ті слова, що дають нам будь-які знання. Школярі свої гринджоли з повіток подостають і по вулиці, мов бджоли, до сугроба загудуть. Яків Щоголів, поезії. Усі ми хоч раз у житті, але катались на гринджолах. Словник української мови каже нам, що це дитячі маленькі санки. Але є ще одне значення, хоча також означає такий собі транспортний засіб. Це низькі й широкі сани з боками, що розширяються від передка.